Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Ми прийшли до вас до хати на добрий день вам заграти, аби файно, весело весіллячко розпочати, добре відпровадити та ще краще скінчити. Молодятами бажаємо много літ прожити. Нашій газдині і всій родині на добрий день по першому разу! На добрий день по другому разу! Великим, маленьким, на добрий день по третьому разу! Час почати, то файно відгуляти. Весели вам завари! Ой, розсвілося! Oh,
до вас до хати, на добрий день вам заграти, аби файно, весело весілечко розпочати, добре відпровадити та ще краще скінчити. Молодята, ми бажаємо много літ прожити. Газді, газдині і всі родині, на добрий день по першому разу! На добрий день по другому разу! Родині близькій, родині далекій, всім файним поважним осцям! На добрий день по третьому разу! Добрий час почати та файно відгуляти. Веселий вам забави! Ой, розсвілося! Ой, розсвілося! Ваше весілля щасливо починалося, гарно завершувалося, а діти ваші жили в любові, злагоді і в достатку. Святом вас, дорога родина! Дякую!
Адже ваш син уже зовсім дорослий, такий змужнілий, красивий, щасливий і, головне, закоханий. І сьогодні він переступить поріг вашого дому і піде у доросле життя своєю обраницею, своєю коханою. А в цю хвилину він дякує вам за подароване життя, за те, що ви виростили його і даєте йому своє батьківське благословення. І дякую вам за ті недоспані ночі, за теплоту і любов ваших сердець. І просить прощення, якщо, можливо, в чомусь не послухав, не підтримав чи не допоміг. Тож, дорогі батьки, простіть його і благословіть на спільне подружнє життя. Перший раз. У добрий час, у щасливу годину, стоїть син перед своїми батьками і просить у Господа Бога, Пресвятої Діви Марії і всієї родини, маму і тату, благословіть мене на спільне подружнє життя по другому разу. У добрий час, у щасливу годину, стоїть син перед своїми батьками і просить маму і тату, благословіть мене у дорогу спільного подружнього життя по третьому разу. Синові в дорогу мати промовляла, пісню свого серця берегти. Доле ж моя доле, а життя не поле, бо життя прожить не полем перейти. За весною літо, а за літом осінь, роки пролітають, як єдиний день. Та хіба забути материну просінь і найкращу пісню? Давній
українською традицією, я попрошу другу Матусю покропити свого сина свяченою водою, а татуся посипати житом на щасливу дорогу спільного подружнього життя. Свяченою водою, доброю доленькою, це солечко. Thank you.
Уже даємо.
найближчу родину, до батьківської хати, на батьківське благословення. Благословення і будемо готуватися до цього родинного обряду. Благослови нас, Боже! Найсвятішу мамину молитву і найчистішу сльозу. І хоча на ваших очах сьогодні і виблискують сльози, та це сльози безумовної радості, і нехай вони переллються у океан щастя, добра і любові для ваших дітей.
Тож, дорогі батьки, стоять сьогодні перед вами ваші діти і просять у вас прощення, якщо, можливо, у чомусь не послухали, не підтримали чи не допомогли. Тож, простіть їм і благословіть на спільне подружне життя по першому разу. Дорогі молодяки, сьогодні, направду, особливий день. І бачите, навіть Господь Бог подарував вам таку гарну погоду і благословив вас своїм сонечком. І в цей час цими сонячними проміннями благословляє вас і квіта Тусю Ляночко. Тож, стоять діти перед своїми батьками і просять прощення і благословення. Мамо і тату, благословіть нас на спільне подружнє життя. Другий раз. Дорогі молодята, погляньте, ви такі щасливі і кохані очі своїх батьків, які сьогодні світяться величезною радістю і добротою. А серцем скажіть, я млію небо прихилити для батьків, віддати все, чим є воно багате, бо виміряти вдячність більш нічим, аніж безмежжя неба дарувати. Ви для дітей своїх, мов два крила, що впасти не дають на схилах долі, так впевнено крокують у життя, бо знають, що ви завжди поруч. Простіть, що все вони вам надали, невірним вчинком, а чи гострим словом, за серця біль і гіркоту сльози. Простіть, благословіть їх у дорогу. Тож, дорогі батьки, благословіть своїх дітей по третьому разу. Дякую!
дядька, ви вже отримували батьківське благословення і зовсім скоро поспішатимете за найсвятішим, Господнім благословенням. А в цю хвилину, Ігорку, розтягни свою міцну і надійну руку. А ти, Уляночка, поклади свої ніжні і тендітні пальці між пальці свого коханого чоловіка. Стисніть руки міцно-міцно, погляньте один одному у очі, а серцем скажіть, мені тебе Господь подарував, твоє життя намалював в моїх долонях. Любові стрічку з неба він узяв і нею поєднав назавжди долі. Тож нехай ваша спільна доля буде щасливою, сповненою добра, тепла і любові. Тож добрий час у добру путь вам з гарними, щирими і добрими людьми. А ми давайте оплесками привітаємо наших молодців. Гірко! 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 Гірко!